Всім привіт! Сьогодні хочу зробити прямий ефір, поспілкуватися з вами, з нашими друзями, гостями. Хочемо зробити прямий ефір у 8 вечора по київському часу, по українському часу. Кому цікаво, заходьте. Будемо раді спілкуванню. Ми дуже раді, що до нас підписуєтеся, дивитеся. Дякуємо дружбі. Запитуйте запитання, ви лайкайте, щоб було розвиток каналу, щоб всі побачили, що буде в нас прямий. Хочемо поспілкуватися, ви нам запитання задавайте, ми вам будемо, може, якісь задавати. Будемо раді вашому спілкуванню з нами. Так що, такі новості сьогодні. Нагадаю, буде 8 вечора по українському часу. Заходьте, будемо раді. Рекомендуйте. Всім пока, поки що. Пока-пока!